Ми загиблих. Ганно, вам слово. Вітаю вас, Олеся та Олександр. Сьогодні цілий день вшановують загиблих героїв Небесної Сотні. Ранок почався з покладання квітів. Після було чимала кількість прес-конференцій, на яких безпосередньо виступали і самі учасники Революції Гідності та Майдану, адвокати, які ведуть справи героїв Небесної Сотні та інші справи, які стосуються побуття, нанесені тяжкі та слабких тілесних ушкоджень. Я нагадаю, що це понад 4700 справ. І ось буквально хвилин 15 щойно закінчилася літургія у Свято-Михайлівському соборі, де її проводив безпосередньо Епіфаній. У своїй промові він зазначив, що саме той крок, який зробили під час Революції Гідності, безпосередньо герої Небесної Сотні і сподвинули до того українців, що є розуміння, що ми незалежні нації, ми маємо виборювати власну незалежність, не дивлячись на ті перешкоди, які ж стоять на нашому шляху. І зараз маю змогу поспілкуватися з Юлією Ципон, це дружина загиблого, і Ігорем Гурик, це батько загиблого героя Небесної Сотні. Тож, вітаю вас. Ви мені вже розказали про те, що вчора вам зателефонували з Офісу Президента, але все ж таки буде дуже приємно почути всю цю інформацію безпосередньо від вас. Тож розкажіть, як це було? У котрій годині вам зателефонували? Що запропонували? Прошу. Близько 9-ї вечора зателефонували з Офісу Президента, запропонували, якби повідомили, що сьогодні буде о 12-й годині зустріч з президентом, на яку запрошено 20 родин. Якби не обмежена, так, що буде, ну, що допустима кількість, скільки може бути людей, не більше 20. Тобто це не 20 родин, а саме 20 осіб. 20 осіб, так. Як ви на це відреагували? Наскільки я розумію, ви з Івано-Франківська. Ви планували безпосередньо приїхати в Київ? Ми приїхали ще в неділю, тому що ми є організаторами заходів, які відбуваються, ходи пам'яті. Сьогодні, які ще всі будуть заходи відбуватися, ми є організаторами цих заходів. Ось, і... Знаєте, ми взагалі якось воно так все відбувається, дуже цікаво. Сьогодні був о 7:30 ранку, так що о 8 годині новообраний йшов покладати квіти. І якось дивно це все відбувалося. На 12-ту годину запрошені родини, а от покласти квіти він не захотів з родинами. Їх просто не пропускали, було кордони Нацгвардії, поліції. Якщо переглянути фотографії, які є в соцмережах, таке враження було, що, що це якесь оточення, охороняють якусь супер, не знаю, персону якогось такого рівня, що це, розумієте, це взагалі все дуже якось низько виглядає. Я розумію, з цикун він і в Африці з цикун, і з цим нічого не зробиш, розумієте, але зневажати людей настільки, щоб просто не допустити, щоб вони могли покласти квіти, на мене це просто, нема слів просто, щоб виразити це обурення, такими своїми, але можна, з одної сторони, можна і його зрозуміти, розумієте? Якщо людина спочатку сміється, а потім іде класти квіти, хто він є після цього? Знаєте, от герої Небесної Сотні, вони віддали своє життя за гідність. А гідність, в першу чергу, починається з того, що людина має поважати іншу людину, незалежно від того, хто вона, чи яку вона посаду займає, чи не займає, чи це просто прибиральник, розумієте? А гідність – це є поважати кожну людину, незалежно від того, хто вона є. За цю гідність вони віддали своє життя, за те, щоб в нашій державі була якась рівність, розумієте? Щоб в нас діяли закони. А цей прийшов до влади
І те, що зараз відбувається, ці його призначення, які відбуваються, це все відбувається з порушеннями законів. Це є зневага, в першу чергу, до простого громадянина нашої держави. Я не знаю, скільки ще українці будуть прозрівати, і коли нарешті в них відкриються очі, вони зрозуміють, що те, що показують по телевізору, це є одне, а в житті все зовсім по-іншому. Розкажіть, повертаючись до того питання, вчора о 9 вечора вам все ж таки не дійшов дзвінок з Офісу Президента, вас запросили до столиці. Що вони пропонували? Вони запропонували просто зустрітися, тет-а-тет, чи якийсь захід був запланований? І все ж таки, яка відповідь у вас була і скільки родинам телефонували ваших знайомих? Запрошували на зустріч. Та запрошували, що сьогодні о 12-й буде зустріч, обмежена кількість людей, не родин, а людей. Відповідь була ні. Да, сьогодні саме йде день вшанування пам'яті, да, як Ігор казав, багато заходів. І ми не є там люди, да, як, наприклад, дівчинка по визову, да, щелчок пальця, як він звик, і все зразу робиться. Так не можна робити, і так не робить президент. Да. Це має плануватися якось заздалегідь. Да, у нас є питання, у нас є зауваження, у нас є претензії. Да, дуже багато по справам ДБР, беркутівці. Є бажання задати і почути саме відповідь внятну від нього і пряму. А така дія – це йде повна зневага. Як до родин, повна зневага, як до загиблих учасників Революції Гідності. Це йде не шана, це йде зневага всього народу. Він цим показує, яке відношення він має до родин, так само до громадянин і до народу України. Ви ж підтримуєте один з одним зв'язок, і ось хто з ваших знайомих, теж, можливо, родин загиблих Небесної Сотні, казав, що ще і їх запрошували. Яка кількість взагалі відмовила Зеленському, принаймні серед ваших? Ми не можемо знати, хто саме, скільки, те, що нам сказали, що кількість обмежена 20, родини йдуть, хто саме, ми не маємо, бо, з самого ранку заходи почалися. І контролювати, шукати, питатися, хто куди. Я думаю, всі дорослі люди мають всі розуміти, що вони роблять, куди вони йдуть, і як надалі може ця зустріч, повліяти, бо початок Революції Гідності, коли Зеленський зустрівся з 5 родинами біля Христа, потім через по-моєму, 2 місяці, він заявляє на всю Україну, на весь світ, що він були у нього неодноразові зустрічі з родинами Героїв Небесної Сотні, що вони обговорили, погодили обмін беркутівців, і що родини в курсі. Хоча про це ніхто ні з ким не говорив. Тобто ви не знали про це? Ні. І зустрічі не було з родинами. Була одна 5-хвилинна зустріч біля Христа. Це було в листопаді якраз. Як початок Революції Гідності, був захід. Потім з родинами ніхто не зустрічався, він не зустрічався, він це використав. Ми вважаємо, що зараз ми не знаємо, що очікувати після цієї зустрічі, як родини, які пішли, що ми можемо далі ще від нього чекати. Повністю підтримка Портнова, повністю підтримка реваншу. Ми ще ближчими, швидшими кроками не то що йдемо, а побіжимо до Росії. Я вже не знаю, що від нього очікувати. Я вам скажу одно, ми стоїмо в святому місці, насправді, бо і цьому храму дуже-дуже багато років, і дуже багато тут намолено, і це був прихисток для майданівців. Ось, і після смерті сина, в його записах я знайшов його записи, і в одному з записів було написано, що Бог – це наше оточення. От чим більше у нас друзів, чим більше наше оточення – це є Бог. А якщо людина одинока, це є сатана. От. І ви знаєте, якщо поглянути сьогоднішні фотографії покладання квітів новообраного, то, ви знаєте, сум. І ми сьогодні покладали квіти з президентом справжнім.
по-чесно. Ми справжнім президентом сьогодні поклали квіт. З тою людиною, яка прийшла. І я розумію, що зараз в соцмережах знову будуть казати, що навезли, порухоботи. Але ви побачили, скільки людей прийшло з ним покласти квіти, з Петром Олексійовичем. Повертаючись до цієї інформації щодо того, що родини загиблих героїв Небесної Сотні не знали про обмін беркутівців, ми, звісно, не можемо наголошувати на тому, що ніхто про це не знав, тим не менше, ви про це не знали. Яка у вас була реакція, коли все ж таки оголосили, що саме ці люди війдуть у список на обмін? І чи варта ця ціна була заплачена за те, що ми зараз маємо? Ви розумієте, тоді пішло якби таке, як не обурення, да, почали говорити, що от ми не розуміємо, там є хлопці, да, військові, їх треба міняти. Я погоджуюсь, да, наших дійсно військових хлопців, які відстоювали і відстоюють, да, нашу державу, нашу землю, і вони попали в полон, ми маємо їх звідти забирати. Але не такою ціною, коли ще не закінчилися вироки, коли вже діло дійшло до суду, до обвинувачення, да, і цих людей обмінюють, ну це неправильно. Це більше схоже на зговор, да, з Путіним, з Росією, щоб справи Майдану закрити, і до чого кричить Портнов, що це державний переворот. Вони все це до цього ведуть, і він, виходить, ну, як ми дивимося, він це підтримує. Звичайно, що підтримує. Він же ж електрику добував в той час, коли люди на Майдані замерзали і відстоювали, в принципі, якби права кожного громадянина нашої держави. Я розумію, що кожному з нас хочеться змін, хочеться швидко, щоб все мінялося, щоб... Але ми... Знову ж повинні розуміти, що щоб щось змінилось, треба змінитись нам. Дякую. Я нагадаю, що це була Юлія Ципон та Ігор Гурик, родина загиблих героїв Небесної Сотні. Саме сьогодні Україна вшановує тих людей, які полягли на Майдані Незалежності за гідність нашої країни. Тож, колеги, на цьому все.